Герої Небесної Сотні в Дніпрі. Фотовиставка, присвячена подіям Революції Гідності, відкрилась в обладміністрації. 24 світлини з особистих архівів учасників, волонтерів, які були на майданах в Києві і Дніпрі. Портрети Небесної Сотні. Найкращі кадри зібрали в єдину експозицію «Герої не вмирають». Відвідати виставку можна протягом тижня. Історію пам'яті творення нашої української держави ми повинні чітко фіксувати, записувати, фотографувати і передавати нашим поколінням. Подвиг цих героїв, які загинули, назвали їх Небесна Сотня, 106 чоловік, це своїм подвигом вони змінили хід історії української держави.